Привіт, КПІ! З вами Віктор, і це перший випуск вже точно весняного сезону КПІ Today. І якщо ти весь тиждень наполегливо шукав подарунок для дівчат та провтикав усі університетські новини, ця програма саме для тебе. Ініціативні КПІшники склали списки топ-10 завидних женихів та наречених політеху. Хто саме їх очолив, ти зможеш подивитись за посиланням нижче. Скажу лише, що Альону незаслужено забули, а автори обох постів є в топах. Нещодавно пройшли екстрені збори між СРС, КПІ Телеком та адміністрацією КПІ у зв'язку зі скаргами на стабільність роботи провайдера. Тепер такі зустрічі будуть регулярними та результативними, повідомляє голова СРС Владислав Льоткін. Тут повинні були бути складні слова про підписання меморандуму про Міністерство оборони, та якщо коротше, то тепер КПІ перекваліфіковується на розробку та реалізацію оборонної воєнної техніки. Більше подробиць дивись за посиланням нижче. Вже у цю п'ятницю, 11 березня, відбудеться довгоочікуваний КПІ ТВ 5-Year Awards. В програмі вечора нагородження від КПІ ТВ за вагомі внески до життя нашого політеху. Виступи музичних гуртів та команд КВН, ексклюзивні відео, спеціальні гості та ще багато цікавого. Тортик буде! Запрошуємо всіх КПІшників на наш день народження і не забудь про дрес-код. Подробиці за посиланням нижче. Це був КПІ Today. Не забудьте привітати ваших найближчих дівчат з 8 березня та залишайтесь в темі разом з КПІ TV.